ウクライナ出身のホンチャロバ・イリナさんです。去年4月、石巻市内に住む長男を頼り、ウクライナ北部の都市チェルニーヒウから87歳の母親と避難してきました。日本に避難してから10ヶ月、初めての日本での生活で、最初の1週間身を寄せたのが、息子夫婦が住む日和山公園の近くでした。Але я зараз дивлюсь на все і бачу, що за минулі роки жителі Ішиномакії так відновили своє місто і з такою любов'ю відносяться до пам'яті того страшного місяця. І у мене є надія, якщо вони змогли, ми теж зможемо. 侵攻からちょうど1年、イリナさんは今日近くの神社を訪れ、ふるさとの平和を祈りました。これいろいろ願いが叶うお守りです。少しでも願いが叶いますように。はい、ありがとうございます。いどじゃすぽじわゆすしょBude najkraši časy для моєї рідної України. この後、イリナさんが訪れたのは、月に2度ボランティアとして自らの戦争体験を語っている震災以降の門脇小学校です。東日本大震災で津波火災の被害を受けた門脇小学校の焼けた教室を初めて見た時、ふるさとの惨状と重なったといいます。Я як вчитель не можу дивитися на це спокійно. І коли я знов опиняюся біля зруйнованої школи, біля зруйнованих класів, мені дуже тяжко. ロシアの侵攻から1年。今、イリナさんが伝えたいことは。Я прошу не припиняти допомогу нашій країні. Хочу побажати країні, яка прихистила мене і інших українців. Я хочу побажати перше миру. Хай вона буде мирна, хай над нею буде чисте небо. 現在、ウクライナから日本に避難している人は全国で2302人で、このうち県内に避難している人は33人です。